В ефірі Суспільного новини. В студії працюють Марія Лукей та Наталія Булеця. Вітаємо. 10-кілометрова черга із вантажівок зараз знаходиться поблизу КПП «Тиса» на українсько-угорському кордоні. Про це повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, станом на 11:30 тут було 350 машин, ще 420 вантажівок знаходилися поблизу пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке біля кордону зі Словаччиною. Більше про це наші кореспонденти розкажуть у наступному випуску новин. На 74 гривні збільшився розмір мінімальної пенсії з 1 грудня. Зараз вона становить 1638 гривень. Про це сьогодні розповіла начальниця пенсійного фонду в Закарпатській області Анастасія Пентик. З 1 грудня зробили перерахунок грошей громадянам, які отримували мінімальну пенсію, які втратили працездатність, та тим, хто отримував надбавки і доплати, що залежать від прожиткового мінімуму. Загалом з 1 грудня пенсії перерахували 198 тисячам закарпатців. Підняття прийшло по всіх доплатах, які залежать від прожиткового рівня. Не будуться піднімати, як завжди, ці сталі суми, тобто це діти війни, де фіксована ставка, фіксована сума 66 гривень 43 копійки доплата йде у твердому розмірі, так, і додаткові пенсії, які страждали наслідок Чорнобильської катастрофи, це перша, друга, третя, четверта категорія, там саме є стала доплата, яка перерахунку не підлягає. За словами Анастасії Пентик, з жовтня на Закарпатті паперові пенсійні справи відскановують та переводять в електронну форму. Станом на 2 грудня в області опрацювали 2503 справи із 260 тисяч. Завершити переведення їх в електронну форму мають впродовж 4 років. Всі 8 амбулаторій Ужгорода одержали лікарняні бланки, про це сказала директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. Нагадаю, Закарпаття отримало 85 тисяч листів непрацездатності, яких не було з червня. Їх має вистачити до лютого наступного року. Як розподілять бланки в обласному центрі, дізнавалася Ірина Олах. Ужгород отримав 4 тисячі лікарняних бланків, каже директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. 2 грудня ми отримали як заклад лікарняні листи, і 2 грудня після обіду вже амбулаторія номер 1 і номер 2 отримали лікарняні листи, 3 грудня вже отримала 4 і 8 амбулаторії. За наказом управління охорони здоров'я, лікарняні бланки для Ужгорода отримала діловод Ірина Мордованець. Вона має передати їх до всіх амбулаторій міста. Через водія віддає, зокрема, і до 5-го медзакладу. Будуть перенаправлені в амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 5. Там їх отримає завідувачка Кисельова Ніна Володимирівна, і вони підуть в процес. Відвозить лікарняні бланки водій Йосип Машкаринець. Добрий день. Добре вдалий. Дякую. За заявкою заклад отримав 600 бланків, говорить медсестра 5-ї амбулаторії Любов Айрапетова. Мені треба їх пересчитати і по 100 штук укомплектувати, щоб нам було удобно їх виписувати. Після того, як я їх пересчитаю, ми ставимо штампик на кожний листочок. Після одержання бланків медпрацівники повідомлятимуть пацієнтів, щоб ті обміняли довідки. Дзвоню вам по поводу лікарняного листка. Уже поступили бланки, так що сьогодні ми обміняємо, завтра можете забрати. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавети Біров, бланки розподілили до 7 районів області – Ужгородського, Мукачівського, Міжгірського, Свалявського, Іршавського, Воловецького та Великоберезнянського. Від інших також приймають заявки. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Проєкт бюджету на 2020 рік розглядатимуть сьогодні в Ужгородській міськраді. Засідання розпочнеться о 14-й годині у великій сесійній залі, розповіла прес-секретарка міськради Алла Кохан. Участь в обговоренні можуть взяти і жителі Ужгорода. Мистецтво.
Мистецька акція «Різдвяна листівка з Ужгорода» розпочалася в обласному центрі. Намалювати листівку можуть діти віком від 2 до 16 років. Про це розповіла авторка ідеї Ірина Бреза. За її словами, тематика малюнків «Ужгород. Зима. Свята». 12 малюнків, які наберуть найбільшу кількість лайків, надрукують у вигляді листівок. Вони війдуть у набір «Різдвяна листівка із Ужгорода». Подумали, що нема в нас такої міської загальної акції, яка пов'язана би була з різдвяними листівками. Адже зараз як ми вітаємо один одного? СМС-ки, навіть вже і не СМС-ки, месенджери, кілька слів, якась заїжджена фотографія от, через Viber, через інші соцмережі. І втрачається якось такий зв'язок, скажімо, такий дружній, теплий, родинний, можна сказати, як раніше я розсилала листівки. Ми вирішили започаткувати таку акцію, як «Різдвяна листівка з Ужгорода». Я тепер малюю купку пряників, мені сподобалось компонувати кольори і робити пряники об'ємними за допомогою градієнтів. Надіюсь, моя відкритка набере певну кількість лайків. Школяра чи школярку, які запалять вогні головної ялинки міста, оберуть у Мукачеві. Про це розповіла начальниця відділу культури Мукачева Ірина Калій. Стартує голосування завтра о 7 годині ранку на сторінці Мукачевського відділу культури у Фейсбуці. Завершиться 17 грудня. Запалять вогні ялинки впередень Миколая 18 грудня. Освіта нам пропонує учнів і спортсменів. Учні – це ті, які зайняли місця на олімпіадах. І спортсмени, які також займають призові місця. Також це заклади культури, які подають учнів мистецьких шкіл. Це діти, які на різного рівня фестивалях, конкурсах отримують перші, другі місця. Кожного року цифра змінюється. В цьому році у нас їх є 7. Вогні новорічної ялинки запалили у Берегові. Захід організували вчора на центральній площі, повідомив міський голова Золтан Бабяк. Перед присутніми виступили вихованці дитячої школи мистецтв, одягнені у миколайчиків, та танцювальний колектив. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 17:00.